Якщо на YouTube англійські субтитри заважають вам дивитись програму, просто натисніть прямокутник на нижній панелі опцій. Замить ви дізнаєтесь, скільки реактивних двигунів у ракеті «Вільха», як оновилися повітряні сили за тиждень, під що бойовики Донбасу маскують «Гради», скільки бере на себе третя рука кулеметника, та в чому просунувся ізраїльський безпілотник. Нещодавно вночі біля станиці Луганської російські найманці намагались захопити позицію об'єднаних сил. Їх зупинив наш військовий фельдшер. Медик ще й знищив вогневу точку і кілька ворожих бійців. Це говорить про універсальність українських воїнів, незалежно від спеціальності. Тим часом наш Геннадій Салівон дізнався про комбіновану стрільбу. Подібні турніри започатковані в Австрії виробником оптичних прицілів. Спочатку участь в них брали тільки фанати фірми, але згодом почали залучатися й прихильники іншої оптики, і не тільки в Австрії. Ми вважаємо, що це і надалі буде розповсюджуватися в інших країнах. І такі турніри будуть проводитися частіше. І Україна є такою країною. Проводяться подібні змагання тільки на відкритих стрільбищах. Саме тут можна ретельно перевірити свої вміння та можливості потужної оптики. Мішені на цьому полі розташовані на відстані від 500 до 914 метрів, що дорівнює 1000 ярдів. Стрільба на дистанції 800, 900 та 1000 ярдів – це змагання F-класу. Вони дуже популярні за кордоном. Проте на цьому турнірі умови були іншими. Ограничение было только в калибре винтовки до 3.38. Стрельба ведется на разных дистанциях. Начинают люди с 550 метров гонги, 2 упражнения 750 метров и 800 по бумаге. Потом упражнения по правилам F-класса на 1000 ярдов. Лучшая пара стрелковая поедет в Австрию. Мішені на 750 та 850 метрів поділені на 3 зони. Чим ближче до центру влучання, тим більше балів команді. Трохи інші умови при стрільбі на максимальну дальність. В укрытии находились люди, которые после каждого выстрела опускали мишень и поднимали ее с маркером попадания и оценкой. Таким образом, стрелок мог корректировать каждый свой последующий выстрел. На змаганнях нами були помічені гвинтівки у калібрах 338 Лапуа Магнум, 300 Вінчестер Магнум, 308 Вінчестер та 6,5 Крідмар, який сьогодні дуже популярний у США. Це гвинтівка Хова 1500, виробництва Японії, але вона покладена замість рідної ложі як сучасне алюмінієве модульне шасі. Воно дозволяє такій гвинтівці, досить бюджетній, недорогій, воно дозволяє їй дуже точно стріляти. Тут є складаний приклад, то це додає зручності при транспортуванні. Для того, щоб звук пострілу був трошки тихіший і мені було комфортніше стріляти, в мене встановлено саунд-модератор. Встановлено оптичний приціл компанії Night Force з кратністю від 7 до 35Х. Також на змаганнях ми побачили гвинтівки українського виробництва Z008. Про них вже розповідав в техніці війни Олексій Чубашев. І зараз їх активно використовують наші снайпери. Отличный ствол из нержавеющей стали. Кучность винтовки порядка 0,3 угловые минуты. Дальность поражения уверенная до 800 метров. Если стрелок опытный, может и дальше пытаться. Это абсолютно универсальная винтовка, она, собственно, для всего подходит, благодаря, опять же, ее стволу и качеству сборки. Крім самої гвинтівки, кожна команда використовувала і додаткове обладнання. Мы сегодня разрешили использовать все, что угодно. Единственным условием было то, что стрелок должен был от точки старта принести все свое имущество на себя и точно так же унести его с рубежа ведения огня. При этом потеря любого элемента экипировки штрафовалась. Йдеться не тільки про килимки, мішки з піском, але й технологічні далекоміри та метеостанції. Далекомір компанії Leica, це вже, по-моєму, 5-те покоління цього далекоміру. Він називається 2700B і може вимірювати дистанції до 2,5 км. Другим за важливістю приладом є балістичний калькулятор, який зараз існує, в принципі, у різних видах, але найчастіше використовують програму на смартфоні. Це ось така кишенькова метеостанція. По-перше, вона вимірює силу вітру. Напрямок можна визначити, просто повертаючи її навколо її осі. По-друге, вона може показати такий важливий параметр, як атмосферний тиск і температуру, тому що це два параметри, які дуже сильно впливають на траєкторію кулі. Була тут і вправа, коли із додаткового можна було використовувати тільки мішечки з піском. Вправа, яку зараз виконують хлопці, стрільба з незручного положення.
виявилася повною несподіванкою для багатьох учасників змагань. Стартують стрільці естафетно. Кожен має зробити 3 постріли, лежачи в канаві, потім 3 зі штативу. Повертатися до фінішу слід переповзання. На всю вправу 4 хвилини. Стрільба ведеться на 350 метрів по 3 гонгам. Влучання в найбільший – 1 бал, в найменший – 3 бали. Если вы сказали, что я стреляю в гонг номер, к примеру, там самый большой 1, то вы все 3 выстрела делаете с гонг номер 1. Мы не сильно придираемся к переползанию, но бежать на картах не надо. Если вы взяли мешки, вы этот мешок обязаны забрать и вернуться на исходный рубеж. В турнірі брали участь і військові. Із зрозумілих причин ми не будемо на них вказувати. Як зазначають самі снайпери, індивідуальна підготовка, звісно, на першому місці. А такі змагання – це додатковий досвід і спілкування з колегами. Начальник Генштабу генерал армії Віктор Муженко провів нараду з представниками ВПК. Говорили про постачання озброєння і військової техніки в рамках держоборонзамовлення. Також йшлося про забезпечення військ навчальними тренажерами, стендами, інтерактивними посібниками. Так починаємо інформаційний блок за тиждень, що минув. Повітряним силам передали оновлений літак-розвідник Су-24МР з РЛС бічного огляду та інфрачервоними датчиками. Також у війська надійшов модернізований штурмовик Су-25М1К, що отримав 12 додаткових опцій. А одна з бригад армійської авіації поповнила з гелікоптером Мі-2 МСБ-В. Він став 10-тим і завершив минулорічний контракт. Держпідприємство «Антонов» замовило закупівлю обладнання майже на 70 мільйонів гривень. Воно має надійти до 2025 року. До речі, після тяжкої хвороби у 83-річному віці помер авіаконструктор Віктор Толмачов, який працював в КБ «Антонов» з 1964 року. Саме він розробив легендарні українські літаки Ан-124 «Руслан» та Ан-225 «Мрія». Об'єднані сили виявили та знищили російський безпілотник-розвідник «Орлан-10». Ідентифікувати повітряну ціль у небі над Донбасом вдалося завдяки вдосконаленій системі управління. ВООЗ наголосили, що одним із першочергових пріоритетів є підвищення спроможності систем протиповітряної оборони на сході України. 3-8 червня у Німеччині 8 країн НАТО та партнерів визначали кращий танковий взвод на міжнародних танкових змаганнях Strong Europe 2018. Бійці 14-ї бригади на Т-84 також взяли участь та виконували вправи у наступі, обороні, працювали з цілями, вели швидкісну стрільбу з особистої зброї тощо. На Черкаському автозаводі в рамках державного оборонного замовлення виготовили чергову партію всюдиходів Богдан-6317. Скоро вони замінять Урали та Зіли у військах. Тим часом російські найманці маскують гради під вантажівки, щоб обдурити спостерігачів ОБСЄ. Належність техніки до РФ видають шасі Урал-4320 та КАМАЗ-5350. Компанія ЮАМЗ розпочала серійне виробництво нових кріплень для приладів нічного бачення на свої шоломи. Крім оновленого дизайну, в конструкції кронштейну з'явилася алюмінієва вставка з гумовими вкладками. Таке рішення дозволило розробникам усунути вібрацію та зайві звуки в ході експлуатації. Компанія Springfield Armory випустила оновлену версію свого пістолета 1911 TRP, що має 5 або 6-дюймовий ствол на вибір. Зразок отримав коліматорний приціл 3G-Con RMR. В армії США випробовують пристрій Дена Бекліті «Третя рука». Механічний пристрій сприяє ергономічності і допомагає бійцю тримати зброю вагою до 12,5 кг. У Відні вперше показали 3 нові бойові машини для армії Австрії, з яких найбільшу увагу привернув БТР Пандур Ево 6х6. Міноборони Норвегії підписало контракт з німецькою компанією FFG щодо закупівлі броньовиків PMMS G5, а Уралвагонзавод проводить випробування дистанційно керованої БМП-3 з модулем АУ-220М. ВМС США замовило в корпорації Raytheon протикорабельні ракети НСМ для кораблів LCS. Росгвардія провела ходові випробування першого збудованого у Феодосії катеру типу Сарган. А Пакистан підписав контракт з китайською China Shipbuilding на закупівлю 2 надводних бойових кораблів типу 054А.
Комплектуючи до фюзеляжів та корпусів американського гвинтокрила AH-64 Apache почали виробляти в Індії. Авіагрупа ВМС Філіппін прийняла на озброєння третій літак TC-90 King Air зі складу морських сил самооборони Японії. А до британської бази Мархем з США прибули 4 перших багатоцільових винищувача F-35B Lightning II. На Вітебському форумі показали літаючий безпілотник з інтегрованим гранатометом. Співзасновник Google та голова Alphabet продемонстрували фінальний прототип персонального флаєра Kitton Hawk із батареєю на 20 хвилин. А ізраїльська компанія Tactical Robotics вперше провела перевезення медичного манекену на безпілотнику Comorant. Реактивна система залпового вогню «Смерч» здатна одним пакетом знищити аеродром з технікою, а 6 таких машин вистачить, аби зупинити танкову бригаду. Проте цей застарілий зразок вже не відповідає потребам часу, тож наші конструктори створюють комплекс «Вільха» з керованими ракетами, що у 10 разів точніші за радянські. Розгорнути та зарядити комплекс за півгодини, здійснити пуск пакету з 12 ракет за 48 секунд і за 3-4 хвилини залишити зону пуску. Такий режим роботи від нового комплексу вимагало технічне завдання для забезпечення живучості, і розробники впорались. Ми створили нове високоточне озброєння поки що на ту ж саму дальність, що і «Смерч» – від 20 до 70 кілометрів. І ми розгорнули виробництво нової ракети самостійно. Ми все тепер робимо самі. Ми робимо корпус двигуна, сопловий блок, стабілізатори, бойову частину, запобіжно-виконавчий механізм, систему наведення, систему прийняття сигналів супутникової навігації, газове управління, підривачі. Але паралельно ведуться роботи, які дозволять комплексу «Вільха» перевершити своїх прямих конкурентів по 300-му калібру – китайську систему А-100 і російську «Торнадо-С». Я думаю, що комплекс «Вільха» поступово замінить комплекс «Точка», тому що впродовж найближчого часу будуть завершені роботи зі створенням версії з збільшеною дальністю до 120 км з тими ж показниками точності. Бойова частина такої ракети зменшиться з 250 до 170 кг, а двигун навпаки буде більшим. В результаті боєприпас підійматиметься на висоту 30-40 км, що сприятиме збільшенню дальності. Точка прицеливания. Да, и вот одна, вон вторая воронка, видите? За перші 2 роки випробувань було випущено близько 3 десятків ракет. На максимальній дальності вони влучали у необхідну коло радіусом до 15 метрів, а іноді і в кілок з червоним прапорцем мішенню. З кожним разом результати тільки покращувались. Під час випробувань перевірялась високоточна система наведення, уточнювались балістичні характеристики ракет, перевірялась ефективність і якість нового твердого ракетного палива, а також ефективність бойової частини ракет. Сьогоднішні випробування довели якість нових ракетних корпусів, які виробляються на найсучаснішому обладнанні, яке буквально місяць тому було змонтовано на державному підприємстві «Артем». 25 квітня на випробування приїхав президент Петро Порошенко і міністр оборони Степан Полторак. Було здійснено 7 пусків, 2 одиночними і 5 залпом. А за тиждень, 2 квітня, цілком заслужено секретаря РНБО Олександра Турчинова голова держави нагородив орденом князя Ярослава Мудрого 5-го ступеня, а орденом за заслуги 1-го і 2-го ступеня гендиректора КБ «Луч» Олега Коростельова та очільника Павлоградського хімічного заводу Леоніда Шимана. Вперше за такий короткий термін було налагоджено виробництво нової високоточної зброї. Бо лише 2 роки тому рішенням Ради національної безпеки і оборони було доручено розпочати ракетну програму. І сьогодні ми завершили випробування, і ракета буде поставлена на озброєння. Зараз більшість боєприпасів до «Смерча» на армійських складах касетні, тож військові наполягали на уламково-фугасній бойовій частині до нової ракети. Та з огляду на уніфікацію роз'ємів «Вільха» запустить і термобаричний. Такий широкий вибір маємо завдяки тому, що нещодавно Україна стала однією з 5 країн світу з унікальним виробництвом. Запускаємо на нашому провідному оборонному підприємстві технологічну лінію, яка
забезпечить виробництво унікальних корпусів для наших ракет. Вона унікальна, тому що виробляє сильні корпуси, які не треба зварювати і які відповідають всім вимогам наших ракетобудівників. 8-метрова ракета на початковій і кінцевій ділянках траєкторії стабілізується завдяки 9 десяткам одноразових реактивних двигунів. Цікаво, що діаметр розведення 800-кілограмових ракет, запущених залпом, може сягати 1500 метрів. Каждая ракета имеет свое индивидуальное наведение по спутниковой системе координат. Естественно, они не могут лететь в разные стороны, они все наводятся там плюс-минус в одном квадрате. С военной точки зрения представим, с той стороны какой-нибудь блокпост, а каждая ракета наведена точненько. Вот эта ракета полетит в вот это хранилище, где стоит БМП. Вот эта ракета полетит вот конкретно в этот блиндажик. Звісно, паралельно з вдосконаленням ракет планується виробництво власних направляючих, а також бази із автоматичною системою пуску. Я не виключаю, що база може бути уніфікована з базою комплексу «Грім-2», який на сьогодні виготовляється для одного з інозамовників. Я думаю, що уніфікація бази під ці два комплекси суттєво спростить подальше обслуговування цих зразків. Квітневі пуски відбулися за участю військових аташе, і не виключено, що інші країни вже зацікавились українською новинкою. Навряд чи Вільха піде на експорт раніше за прийняття на озброєння нашої армії, хоча валюта проекту би не завадила для здешевлення виробництва. Та якщо це і відбудеться, то деякі параметри чи опції комплексів для інозамовників зазнають обмежень, а поки напружена робота продовжується. І на сьогодні триває етап державних випробувань, який буде триватиме десь до липня-серпня, враховуючи великий обсяг параметрів, які треба перевірити. Цей комплекс, ймовірно, буде прийнято на озброєння десь у серпні. Також президентом поставлено завдання цьогоріч почати його серійне виробництво. Будемо сподіватись, що так і станеться, адже це підвищить потенціал Збройних сил України і завантажить мінімум 15 вітчизняних підприємств, що працюють над Вільхою у кооперації. Наступного разу дізнаєтесь про новинки виставки Євросеторі 2018 та автоматичні пістолети. А на сьогодні це все. Нагадаю, цей та попередні випуски шукайте на сайті 24 каналу та Ютубі Військового телебачення України. Дивіться нас!